Ну тут? Да. Ну мне вообще на первой. Ну это второй. Нет, ну стенки, кустовчики и окоп я даже не говорю. Там просто все идеально должно быть. Вправо водіння. Це право виконується механіком водієм та командиром танка. Дуже важливе навантаження лежиться на наші плечі, особливо на механіка водія. Спочатку це право виконується заднім ходом та закриваються тримплекси у механіка. Він нічого не бачить, тобто командир веде його повністю в темноті. Потім командир танка заводить механіка водія у капонір та зриває стрічку тримплексів. Це вже нам набагато легше становиться механіку, також і командиру. Механік їде переднім ходом, розганяє машину до п'ятої скорості та на повній швидкості повинен зупинитися перед стінкою. А потім починає хто? Об'їжджати. Крайню колоду. Що роблять? Таку і роблять ошибку. Крайню колоду. Объехал и пошел сразу по касательной вперед. Объехал, обозначил и тогда едешь. Понятно, да? Живее, мужики, клеем, живее. Ай-яй-яй! Ой, опасно такое.